Ми прикордонники Донецького прикордонного загону. Знаходимося в місті Маріуполь і забезпечуємо оборону міста Героя. Ті сили і засоби, які протистояли нам, вони були набагато більші, набагато страшніші, ніж та зброя, яка була у нас. Після того, як почали застосовувати вже серйозні авіаційні бомби, не всі були впевнені, що навіть ті місця, де були сховані люди, де люди знаходилися, вони витримають таку навалу. Хочу запевнити всіх, що наш обов'язок – це захистити державу, відновити її цілісність, зробити все для того, щоб людьми, які стоять на обороні міста, в майбутньому пишалися. Мені як командиру, мене душа боліла, і я переживав за те, щоб як більше спасти людей. Меню у нас не змінювалося. Це зранку на сніданок перловка, в обід це щі, ну, гаряча вода з капустиною, і на вечір пшонка. На початках, що цей хліб дозволяли брати з собою, то хлопці доїдали трохи там, де вже в місті розташування, а потім заборонили це робити. Заборонили це робити і ще врізали час на прийом їжі. До 40 секунд, до 30 секунд це було. Був час на прийом їжі. Нас півдоби возили в КАМАЗах зав'язаними очима, зав'язаними руками, потім в літаку. В повітрі біля 4 годин один раз до заправки, потім ще раз 4 години в повітрі. Надіюсь, що максимум людей, які є зараз в полоні, всі повернуться. Їм честь і шана, і перед кожним з ним я готовий стати на коліна, подякувати, тому що люди були вмотивовані, люди не пали духом, люди до кінця виконували свій обов'язок до останньої секунди.